Знову мене наповнює радість, коли я дивлюсь на ці кактуси, які дарують мені свої квіти. Мене це ще більше надихає. Подивіться, яка гарнота. Лобів я трошки прикриваю вже. А ехінопсис, дивіться, 3 квітки перецвіло, 2 зараз ось такі гарні порозкривались. Ще воно бутончики є. Маміля Гарія трошки цвіте чуть-чуть. А ось дивіться, яка краса. В прошлому році набагато було більше квіточок. В цьому році щось не так їй гарно. А ось льолобівія. Це моя найулюбленіша, я вам чесно скажу. 5 бутонів. Ніколи не було 5 бутонів, 2 було. 1 був. Ну, побачимо. Ось така красота мене радує. Краса.